Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Вітаємо вас, шановні друзі, на хвилях українського часу. Радіопрограма, якій навіть пандемія не може завадити щотижня звучати у ваших оселях. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 4 вересня. Продовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Інтерв'ю з монреальцями Олів'є Лашапель і Жозе Пламоно про їхній досвід вивчення української мови в українській школі імені Тараса Шевченка міста Монреаль, а також розмова з їх вчителькою Ольгою Литвинюк про викладання української мови як іноземної. Новини з України. А також релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви» в Монреалі, де ви почуєте інтерв'ю головного капелана Національної гвардії України протоиерея Івана Михайлишина з нагоди візиту в Україну патріарха Варфоломея на святкування 30-річчя відновлення незалежності держави. Команда «Українського часу» щиро вітає Евгена Чолія з обранням його колегами 11 рік поспіль для внесення до редакції довідника «Найкращі юристи в Канаді 2022 року» у сферах його практики в корпоративних та комерційних судових процесах та справах несплатоспроможності та фінансової реструктуризації. Світовий конгрес українців оприлюднив імена заключної п'ятірки першої ініціативи конгресу для молодих діаспорян. СКУ 30-30. До п'яти фіналістів увійшли представники Грузії, Румунії, Норвегії, Іспанії. Представником з Канади є Дар'я Наумова. Дар'я – студентка медичного факультету університету МакГіл та членкиня управи Українського національного об'єднання у Монреалі. Щиро вітаємо Дар'ю Наумову! 30 років тому тріумфом стало освячення національного прапора вранці 24 серпня 1991 року біля Святої Софії. Того дня прапор був урочисто внесений у Верховну Раду, яка ухвалила акт про державну незалежність. 4 вересня прапор о 17:40 був піднесений над куполом будинку Верховної Ради України. Тепер цей прапор зберігається у спеціальній раці в музеї Верховної Ради України. Священник УАПЦ і відомий диктор Петро Бойко блаженної пам'яті освятив прапор. В 90-х роках отець Петро був диктором нашої програми «Український час». З нагоди цієї дати відкриваємо програму піснею «Наш прапор». Автор пісні Юрій Штин виконує «Опальний принц» зі Львова. Вернувся знову наш прапор по кольорах України. Вернувся знову наш прапор.
Чи ви вже подбали про заощадження на навчання ваших дітей? Саме зараз, 7 вересня по 31 жовтня, при відкритті навчального плану, також відомого як режим Enregistré d'épargne étude або RSP, ви отримаєте від української каси Desjardins бонус у розмірі $50. Чому навчальний план вигідно відкривати саме з нами? Основні причини наступні. По-перше, ви не маєте жодної оплати при відкритті плану. По-друге, ви можете відкрити режим Enregistré d'épargne étude або RESP без початкового внеску. По-третє, періодичність внесків, збільшення або зменшення суми, припинення участі в плані, вибір фінансових продуктів є максимально гнучкими і адаптується до ваших потреб. По-четверте, ви маєте широку гаму інвестиційних продуктів в залежності від ваших бажань, вашої толерантності до ризиків та віку дитини. І останнє, страхування життя та втрати працездатності не є обов'язковою умовою при відкритті плану в українській касі. Будемо раді надати консультації та запропонувати наші послуги у відкритті навчального плану за номером 514-727-9456. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок, або завітайте на наш вебсайт desjardins.com. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Долігліз, на розі вулиці Декарів Сен-Лоран, біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Долігліз на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Шановні радіослухачі, Житинські Делі залишається відкритими, але закликає всіх підтримувати соціальне дистанціювання. Ви можете замовити товари з доставкою додому, зателефонувавши на номер 514-722-0826. Повторюю, 514-722-0826. Крамниця Житинські Делі знаходиться на розі 12 авеню і вулиця Бобєн. Родина Житинських вдячна за вірність своїх клієнтів, і вони завжди зустрінуть їх із теплою українською гостинністю і вічливою обслугою. Підпишіться на YouTube-канал Українського часу, і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку Ukrainian Time на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Мало кому відомо, що вивчення іноземцями української мови стає сьогодні все більш актуальним. Зокрема, багато канадійців, не маючи українського коріння, закохуються в українську культуру і докладають зусиль, щоб опанувати українську мову. Монреальці Олів'є Лашапелі, Жозеп Ламандон вже кілька років поспіль вивчають мову в українській школі імені Шевченка в Монреалі. Вони вважають, що тільки так, спільною працею, зможемо зберегти звучання цієї чудової мови та передати її нащадкам. Про мотиви вивчення української мови і методи її викладання як іноземної слухайте в репортажі Наталії Федосєєвої. Вітаю, шановні радіослухачі! Сьогодні до інтерв'ю запрошено людей за походженням неукраїнців, які розповідатимуть про свій досвід вивчення української мови в Монреалі. Жозеп Ламондон, жителька Монреалю, ознайомившись з культурою українців в районі Розмонт, а також через свою дочку, вирішила ходити на курс української мови в школі імені Тараса Шевченка в Монреалі. Моя дочка живе в Енергодарі та Києві. Вона викладає французьку та англійську мови. J'apprends l'ukrainien parce que c'est le nouveau pays d'adoption de ma fille qui a rencontré Vlad, un ukrainien, lors d'un voyage et qui a aussi tombé amoureuse
et d'un pays et d'une culture et d'une personne. Donc, ce sont les choses maintenant les plus importantes pour elle, mais ça, nous, sa famille, enfin moi, et il y a aussi son père, nous allons beaucoup en Ukraine. En fait, moi, je suis allée 2 fois, 2 mois. Depuis lors, j'ai tellement apprécié, j'ai beaucoup découvert la culture ukrainienne que je confondais souvent avec la culture russe et la découverte de l'Ukraine et de son histoire. Жозеф вважає, опанування будь-якою мовою допомагає зануритися в певну культуру, а вивчення української абетки і написання українських літер порівнює з духовними вправами. Donc, я вивчаю українську мову, щоб знати культуру. Мені це дуже подобається. Ольга Литвинюк, моя вчителька, вона від мене. Я вмію трішки писати і читати. La façon d'écrire et la façon de parler, ça fait partie pour moi de comprendre une autre culture, de s'ouvrir à cette culture-là. L'ukrainien, pour moi, ça a été parce que c'est ma fille qui y vit, mais aussi, j'ai aussi un coup de cœur pour ce pays qui est à la fois immense et en même temps avec une histoire tellement tragique et en même temps merveilleuse, c'est incroyable. Et je n'avais pas conscience de l'importance de cette histoire aussi, qui est quand même assez grave et dramatique parce que bon, il y a eu l'Empire russe et après ça, l'Union soviétique. Donc vraiment, quelque chose qui est quand même très difficile, mais qu'on peut comprendre ici au Québec comme minorité linguistique. On comprend ce que c'est de vouloir protéger une langue, une culture. Il y a дуже люблю Україну. Жозе відвідувала Україну кілька разів і помітила певні особливості характеру українців. Зацікавленість, гостинність, творчість, прагнення до свободи. C'est ça qui donne envie de parler, de rencontrer les gens. Il y a vraiment c'est cet intérêt. C'est pas uniquement parce que ma fille y vit, mais parce que il y a vraiment eu des contacts avec des gens là-bas. Її дочка Флоранс живе і працює в Україні вже 5 років поспіль, і сім'ю свого чоловіка вважає рідною, а Україну своєю домівкою. Elle s'est installée à Kiev. Pour elle, c'est son pays. Quand elle vient nous visiter au moins une fois par année, et elle dit je retourne chez moi. Après, parce que chez elle, c'est en Ukraine. Оскільки Жозе часто відвідує дочку в Україні, вона дійшла висновку, що потрібно вивчати мову. А отже, на українському фестивалі в Монреалі знайшла інформацію про українську школу імені Тараса Шевченка, придбала необхідні книжки і почала відвідувати 3-річний курс української мови для дорослих. Mon objectif, c'est de pouvoir me débrouiller un peu quand même quand je vais en Ukraine, donc pouvoir lire les choses quand je me déplace, les magasins, je vois les magasins, je comprends ce que c'est, je peux m'adresser ou demander ou lire des adresses. Mais c'est aussi surtout de lire. Alors, ma fille m'a donné un livre. J'ai plusieurs textes en ukrainien, des textes classiques. Donc, je peux quand même commencer à lire avec un dictionnaire. Її вчителькою стала Ольга Литвинюк, яку Жозеф вважає відмінним викладачем. Pour vocabulaire, ça aussi, j'ai une assez bonne mémoire, mais j'ai de très bons livres que Olga nous avait donné quelques copies de pages, mais la deuxième fois que je suis allée en Ukraine, je suis allée à l'Université catholique de Lviv et je suis allée chercher les livres, les manuels qui sont proposés pour les premières années d'apprentissage de l'ukrainien. L'odeur de cette mer est pure, comme si un homme est sur tes yeux. Je me prendrais même en voiture. N'existe pas un laden, pas un fait, ni chemin, ni rue. Pour que qu'on dise plus qu'il m'a manqué en queue. Le souffle de cette mer est tendre. Comme on pourrait peindre le paradis, la mer est sombre comme ta chambre. Mais aujourd'hui ce n'est pas hier et je ne suis pas moi. Le petit train du jus, de nouveaux jours viennent encore une fois. C'est déjà, y'a rada, je dis le chemoda. C'est déjà, s'gore vnis, vse mene. Її колега по навчанню, монреаліць Олів'є Лашапель, майже 10 років тому поїхав до України від канадійської 6-місячної програми культурного обміну, де й зустрів свою майбутню дружину.
Quand elle est venue au Canada pour étudier le français, ben, on a pu recommencer mon apprentissage de l'ukrainien. C'est sûr que la priorité était pour elle qu'elle apprenne le français à l'époque, mais j'avais fait des promesses d'apprendre l'ukrainien. Олів'я вважає, що вивчення іноземної мови є нелегким завданням. Для цього потрібно мати час, мотивацію і натхнення. Je peux pas dire que j'ai fait totalement mes devoirs là-dessus. Je pense que la vie, le travail, différentes activités quelquefois enlèvent l'opportunité vraiment de perfectionner une langue, mais je peux dire que je me débrouille, je peux comprendre un peu les conversations plus usuelles. J'ai eu la chance de découvrir l'école ukrainienne, que ce soit pour mes enfants et des chances de pratiquer l'ukrainien. На думку Олів'є, особливо для дітей важливо вивчати мову батьків. А отже, родина вирішила кожної суботи відвідувати українську школу. Grâce à l'école Taras Shevchenko, j'ai pu développer la base et plusieurs fois, il y a eu des frustrations quant à l'apprentissage de la langue. Que ça soit des terminaisons qui changent dépendamment des rôles dans la phrase, que ça soit des consonnes qui changent en plein milieu parce qu'on ajuste les terminaisons, que des mots que j'avais appris finalement, on les utilisait pratiquement pas parce qu'on rajoutait des préfixes et des suffixes. Il y a quand même son lot de complications à apprendre l'ukrainien. Grâce au cours, j'ai pu ôter un nombre, je vais dire, insurmontable de frustrations et d'incompréhension de ma part. Maintenant, je comprends quand j'entends un mot que je connais pas, je peux comprendre quelquefois son origine ou du moins pourquoi il y a cette terminaison-là. Олів'є говорить, що навіть санітарні обмеження не зупинили родину відкривати українські підручники по суботах вдома. І діти, і дорослі. C'est important pour les enfants qui comprennent que la langue, c'est important de l'apprendre, de la pratiquer. Puis, c'est doublement important pour avoir environ le même discours avec les enfants. La communication règle énormément de problèmes, ou en prévient du moins. L'ukrainien, c'est important. La langue, c'est important qu'on l'utilise à d'autres endroits que juste maman qui nous parle. Donc, une des raisons pour laquelle on allait à l'école, c'était pour que les enfants l'entendent de d'autres personnes et le parlent et l'utilisent. На думку Олів'є, для початківців 6 місяців навчання достатньо для отримання певної мовної бази і розуміння найпростіших речень. Quand j'ai réussi à faire ça, j'ai essayé d'apprendre des mots de manière un peu autodidacte parce que, bon, à l'époque, j'étais en voyage, j'avais pas nécessairement le temps de m'asseoir et de trouver un enseignant et de vraiment faire ça de manière plus formel, ben, je peux dire que ça a été un premier blocage. Quand on apprend des mots, qu'on veut les utiliser, puis qu'à la fin, quand on les utilise, ils se transforment à cause de conjugaison, qu'on les suffixes changent, que les lettres au milieu du mot changent, que lorsqu'on conjugue ce verbe-là de cette telle manière, il faut toujours ajouter un préfixe, ou pas toujours, en fait, ça dépend dans quelle forme on le conjugue. À un moment donné, quand il y a beaucoup d'incompréhension, c'est là qu'on se décourage puis qu'on a tendance à abandonner. Вчитель, на думку Олів'є, відіграє найважливішу роль в опануванні мовою. Наприклад, Ольга Литвинюк, викладаючи українську мову, пропонує студентам певну літературу і вправи. C'est des beaux exercices qui sont quand même simples, qu'il y a des lectures, il y a beaucoup de choses là-dessus. À la base, pour les personnes qui étaient là, ben, on imprimait un certain nombre de feuilles de travail, puis on travaillait vraiment sur certains aspects. Je pense que quand j'ai découvert le locatif, je me suis rendu compte à quel point quand on comprenait les règles, ça pouvait devenir simple, ukrainien. Il y a beaucoup de... Au fur et à mesure qu'on attaque chaque cas différent, je pense qu'une des étapes clés a été de comprendre c'est quoi le féminin, le masculin, puis le neutre. C'est super simple pour quelqu'un qui parle la langue, mais pour quelqu'un qui ne l'avait jamais parlé puis qui ne comprenait pas. Кожен день я говорити до мідити, бо це дуже просто. Це давай, ти чуєш, що ти робиш? Це дуже просто, бо коли я говорити до моя дружина батьки, я говорити по-українською, і коли я бачу мій друзі, українські друзі, я чую багато, коли вони говорять. Олів'я вважає, коли ми вивчаємо іноземну мову, перш за все ми дізнаємося про певну культуру певного народу.
j'encouragerais fortement les gens qui veulent une expérience très différente des langues latines d'essayer l'ukrainien. C'est une très belle langue, très agréable à apprendre. Дуже дякую для інтерв'ю. Я радий, я можу говорити по-українською мовою. І я хочу, є багато людей, може, людей можуть говорити по-українською мову. Всі можуть, так. Тому що Україні гарна країна. Там будуть танці. Там танці. Там танці. Танці. On se rappelle toute la semaine. Il y a beaucoup des sentiments et des idées. Ждемо, коли прийде добра неділя. Танзан запрошує нас. О бал локал, nous allons danser. Вчителька школи імені Тараса Шевченка в Монреалі Ольга Литвинюк вважає, що для багатьох людей для вивчення іноземної мови важлива як мотивація, так і можливість практикувати набуті знання. Насправді, у тому, що у студентів є гарний рівень мови, не тільки моя заслуга як учителя, в цьому є заслуга їхніх обставин, які їх привели до вивчення української мови. І зазвичай це найголовніша обставина, найважливіша причина – це родина, якісь родинні зв'язки. Однак відчула різницю у викладанні у цих двох країнах. Труднощі полягали у відсутності необхідного матеріалу і в тому, що Ольга не володіла на той час французькою мовою, щоб вміло пояснювати матеріал франкомовним жителям Монреалю. Після тривалих пошуків я знайшла підручник, який повністю відповідає моєму баченні і моїм вподобанням. Це виявився підручник новий, сучасний, розроблений за найновішими світовими стандартами. Називається він «Яблуко» і створений він школою української мови та культури Українського католицького університету у Львові. Цей підручник з яскравими ілюстраціями, з гарними правами, завданнями, з добрим поясненням граматики. Ольга також намагається збагачувати своє викладання аудіо- та відеоматеріалом, щоб через мову представити українську культуру та історичні факти. Заняття з української мови проводяться раз на тиждень, і Ольга вважає, що цього замало для вивчення мови. Проте, говорить Ольга, щоб її опанувати, потрібні не тільки знання, а й наполегливість і внутрішня мотивація. З тими, хто вперше зустрічається з українською мовою або має якісь обмежені знання мови, ми починаємо працювати від абетки, з нуля фактично. Ми вчимося читати, вчимося вимовляти правильно звуки, вчимося писати букви. Тому, хто вперше до нас приходить, зовсім не повинен хвилюватися за це, тому що людина, яка хоче вивчати українську мову і ніколи до цього її не вивчала, може без хвилювань приходити до нас, і ми допоможемо із вивчення мови від самого-самого початку. Ольга розповіла, що зазвичай групи дорослих іноземних студентів невеликі, приблизно від 3 до 8, залежно від особистих обставин студентів. Але Ольга відмітила, що її студенти Олів'є і Жозе постійно відвідували заняття. От тоді, з 2017 року, ми розпочали курс української мови для іноземців. За словами Ольги, гуртки з розмовної мови в школі не пропонуються, але активна участь в заходах української громади може стати корисною у вивченні мови. І коли ми знаємо про такі заходи, ми обов'язково цю інформацію доносимо до наших студентів і запрошуємо їх до відвідин цих заходів, тому що це додаткова можливість чути мову, поспілкуватися з носіями мови.
Ольга говорить, що, на жаль, за останній рік не проводилися ані заходи, ані заняття для дорослих онлайн. Але за час пандемії Ольга зі свого боку мала змогу підвищити свій рівень французької мови. Це розширює мої горизонти як учителя, тому що викладання завжди більш ефективне, якщо вчитель враховує специфіку тієї мови, носієм якої є її учні. І розуміючи, як функціонує французька мова, мені уже зараз легше пояснити якісь нюанси української мови для франкомовних студентів, при тому, що студенти толерантно поставилися до того, що наше навчання відбувалося англійською мовою. Пандемія, вона щось в нас відібрала, але дала можливості для чогось нового. Ми запрошуємо усіх, хто цікавиться українською мовою, культурою, усіх, хто має українське коріння і хто не має українського коріння, ласкаво просимо. Шановні радіослухачі, ви слухали розмову з монреальцями Олів'є Ля Шапель і Жозеп Ламондо про їхній досвід вивчення української мови, а також розповідь вчительки школи імені Тараса Шевченка в Монреалі Ольги Литвинюк про викладання української мови як іноземної. В травні 2004 року вийшов україно-франкомовний сингл «Вода льо» із альбому «Пожежі міста Вавилон» харківського гурту «Танок на Майдані Конго». Група готувалась до турне по Франції і записала декілька франкомовних версій своїх пісень. Послухаємо! У цього моря такий колір, як твого будинку номер. Я би приїхав, але мій ровер ще не вигадали, не зібрали, не побудували шлях. Цей цвях тримає дах, не вдах. У цього моря такий подих, як до очей долоні дотик. А море темне зовсім, як твій поверх. Але сьогодні не тоді, і зараз я не я. Ще одна з маленьких трагедій, ще одного дня. Все тече, я гадав, що ти лише вода. Все тече, згори вниз, все мене. Je n'ai pas su que mon atout était battu. Comme point d'exclame, comme point d'exclamation. Je m'balanderai, je me porterai garant de mon naïf et audacieux. Il était une fois en gare, ses atouts. Il lève le pas, il prit son vol. La volonté sautait. Il lève l'encre de salut, on s'en chauffe pas du même bois. La petite tragédie de nouveau jour vient encore une fois. Tu coulais entre les doigts d'une écologie. Чується добре, всі герої живуть до смерті. На сніданок хлоп'я, на вечерю мило. Чужі трагедії, він, вона, вони. Все просто, як азбуки веді. А я тоді пішов від моря, живий, здоровий, шито, крито. Отримало давно минуле своє мито. Не вигадавши ровера, нікому не побудувати шлях. Цей цвях тримає дах. Все тече. Я гадав, що ти лише вода. Тече, згори вниз, все мене колись. Tu coules entre mes doigts, tu n'es que logique. Tu coules, mais je peux, tout ça passe qu'à un jour.
стоматологічна клініка Drum & Dental Group. Це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Українське національне об'єднання в Канаді – суспільно-політична організація, що виникла майже 90 років тому, у 1932 році, а за рік за ініціативи націоналістів з'явилась і в Монреалі. При УНО в Монреалі діє Організація Українок Канади імені Ольги Басараб. Українське національне об'єднання веде широку культурно-освітню діяльність, і при ньому діють репрезентативні колективи, танцювальний ансамбль імені Петра Мирончака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Усі заходи відбуваються у домівці УНО, але на даний час через пандемію – виключно в віртуальному форматі. Багато захоплюючих проєктів перебувають на стадії планування і будуть представлені, коли пандемія залишиться позаду. Українське національне об'єднання запрошує українських патріотів до співпраці для побудови надійного майбутнього для української громади в Монреалі. В єдності наша сила! You are tuned to CFMB Radio Montreal. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. У Білому домі відбулась зустріч Зеленського та Байдена. Як Україна допомогла Канаді евакуювати афганців? Першу українську місію на місяць запланували на 2022 рік. Президент України Володимир Зеленський здійснив триденний з 31 серпня до 2 вересня офіційний візит до Сполучених Штатів Америки. Відбулася зустріч із президентом США Джозефом Байденом, а також низка інших зустрічей. За результатами візиту буде підписано 20 двосторонніх стратегічних угод. Після переговорів була оприлюднена спільна заява України і США. Про результати коротко. США підтвердили підтримку України щодо відновлення її територіальної цілісності на Донбасі і в Криму. Президент України Зеленський заявив, що запропонував залучити США до процесу мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. США підтвердили продовження надання безпекової допомоги Києву та співпраці у секторі оборони. Підтвердили надання нового пакету безпекової допомоги на суму 60 мільйонів доларів, що включає системи Javelin та інше оборонне летальне і нелетальне обладнання. Домовилися про створення спільних систем озброєння та обміну розвідданими. США підтвердили підтримку євроатлантичних прагнень України. Україна попросила про підтримку у звільненні близько 450 полонених. США запевнили про можливість санкцій проти «Північного потоку-2».
США нададуть Україні ще 45 мільйонів доларів гуманітарної допомоги і майже 500 мільйонів на реформи. Домовилися із НАСА про співпрацю у космічній галузі. Домовилися активізувати роботу комісії стратегічного партнерства і затвердити нову хартію на засіданні комісії цієї осені у Вашингтоні. Перед початком нового навчального року в Україні повністю вакцинувалися проти коронавірусу лише 29% співробітників колективів шкіл. У разі локдауну працювати офлайн зможуть лише заклади, де вакциновані 80% працівників. В Україні за добу 2 вересня зафіксовано 2693 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Зокрема, захворіли 171 дитина і 40 медпрацівників, повідомило Міністерство охорони здоров'я. Станом на 31 серпня в Україні виявили 855 підтверджених випадків коронавірусного захворювання, спричиненого більш заразним штамом Дельта. Понад 4 мільйони людей отримали дві дози вакцини проти COVID-19 в Україні, повідомило Міністерство охорони здоров'я. За повідомленням, за 2 вересня вакцинували 152 772 людини. Міністерство охорони здоров'я України заявляє, що Умань готова до безпечного святкування Рош-Хашана в умовах коронавірусної пандемії. За повідомленням, Центр громадського здоров'я МОЗ України вже доставив майже 20 тисяч антисептиків і 190 тисяч медичних масок для хасидських паломників в Умань. Окрім безпекових та протиепідемічних заходів, місто також активно проводить вакцинацію, щоб сформувати безпечне середовище, додали у МОЗ. Усього в місті хоча б одним щепленням від COVID-19 охоплено понад 30% населення. З 1 по 6 вересня очікують прибуття до Умані понад 20 тисяч паломників хасидів. Загалом у Нацполіції прогнозували прибуття близько 50 тисяч паломників. Поліція в місті вже працює в посиленому режимі, а СБУ провела антитерористичні навчання. Офіс Генпрокурора звернувся до Служби безпеки України, щоб розсекретити 46 томів справи про Іловайську трагедію 2014 року. Тоді українські війська зазнали найбільших втрат за весь час бойових дій на Донбасі. Про це сказала генпрокурорка Ірина Венедиктова в ефірі «Право на владу». За її словами, після розсекречення розслідування набуде іншу картину. За даними Національного військово-історичного музею, протягом цих днів загинули 368 українських військових, понад 400 були поранені, близько 300 потрапили в полон, 18 досі вважаються зниклими безвісті. З усіх загиблих українських бійців понад 250 були вбиті безпосередньо під час виходу з оточення по так званому «зеленому коридору». Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Українська паралімпійська збірна станом на 3 вересня здобула 87 медалей і посідає п'яте місце в командному заліку, повідомляє Паралімпійський комітет. Спортсмени завоювали 21 золото, 41 срібну медаль і 25 бронзових нагород. 24 серпня у столиці Японії Токіо відкрились 16-ті літні паралімпійські ігри. Змагання триватимуть до 5 вересня. У паралімпійських іграх боротимуться за 539 медалей із 22 видів спорту. Беруть участь рекордні 4403 спортсмени зі 161 країни. Серед них 143 українських атлети, які змагатимуться в 15 видах спорту. Україна посідає п'яте місце в загальнокомандному заліку і четверте за кількістю медалей. Українські солдати провели сміливу операцію, евакуювавши з Афганістану двох перекладачів та їхні родини, розповідає у своєму матеріалі канадське видання The Globe and Mail. Один із перекладачів працював на це ЗМІ, інший – на військових Канади. Вранці 27 серпня Україна евакуювала загалом 360 своїх та іноземних громадян. Серед них були й пов'язані з Канадою перекладачі та їхні сім'ї. Всього 19 людей. Рятувальна операція, яку координували українські військові, може відкрити дорогу до Канади іншим афганцям, які тікають від талібів, зазначає видання. Вона відбулася вже після останнього канадського евакуаційного рейсу. Канада погодилася і надалі приймати біженців, але якщо вони зможуть самостійно виїхати з Афганістану до третіх країн.
The Globe повідомляє, що влада Канади запитувала український уряд, чи готовий він перевезти біженців з Канади до Києва, де вони будуть чекати переселення. Після теракту в Кабулі, який забрав життя щонайменше 170 афганців та 13 американських солдатів, США заявили, що до аеропорту більше не пускатимуть афганців, а дозволять перебувати там лише іноземним громадянам. Попри це обмеження, а також попри зростання ризиків для сил коаліції, напередодні запланованого виведення останніх сил США 31 серпня українські військові пішки вийшли в Кабул, щоб супроводжувати два мікроавтобуси. Буси з пов'язаними з Канадою перекладачами та їхніми сім'ями, йдеться в матеріалі репортера Марка Макінона. І це вразило евакуйованих афганців. Британська компанія Spacebit, засновником та гендиректором якого є українець Павло Танасюк, спільно з американськими партнерами вже у 2022 році здійснить свою першу місію до місяця. На прес-конференції 30 серпня Танасюк розповів, що у межах цієї місії доставлять техніку для проведення наукових досліджень на поверхні місяця. Українській стороні це коштуватиме близько 1,5 мільйона доларів, пише «Укрінформ». Зокрема, мають доставити камери та радіаційні сенсори. Їх виготовили українські інженери. Компанія Spacebit спільно з конструкторським бюро «Південне», науково-виробничим підприємством «Меридіан» імені Корольова, підприємствами «Екотекст» та «Титан Ера». Павло Танасюк зазначив, що ця місія дозволить Україні приєднатись до клубу привілейованих країн, які доставили вантаж на супутник. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від Української служби ВІСІ Радіо Свобода, інтернет-видання «Українська правда», громадське «Укрінформ», «Уніан» та «НВ». Дата 7 вересня назавжди увійшла в історію української громади Канади та міста Монреаль. В цей день 130 років тому, в 1891 році, зійшовши з пароплава «Орегон» у порту Монреаля, уродженці села Небилів Івано-Франківської області Іван Пилипів і Василь Єленяк започаткували хвилю української еміграції до Канади. Українські емігранти привезли з собою до Канади не так багато, але вони привезли в своєму серці безцінний скарб – любов до своєї батьківщини і бажання зберігати і розвивати українські традиції та звичаї. Послухаємо історичний запис української народної емігрантської пісні «Ой, Канадо, Канадочко» село Олешки, Снятинський район Івано-Франківської області. Виконують Марія Миколаївна Тимощук, 1917 року народження, та Олена Семенівна Близнюк, 1914 року народження. Запис зроблено у 1970 році. Ой, Канадонько, Канадочко, яка ж ти зрадлива, яка ж ти зрадлива. Не одного чоловіка жінку розлучила, жінку розлучила. Розлучила жінку, сиротила діти, сиротила діти. А сам пішов до Канади, гаразд доглядіти, гаразд доглядіти. Ой, коби ти, мила, знала, який же тут гаразд, який же тут гаразд. Лишила би діти, шла без мені зараз, шла без мені зараз. Ой, коби я мила знала, як я тут бідую, як я тут бідую. Забігаю й коні в шари, я сам спацерую, я сам спацерую. Чи ви вже подбали про заощадження на навчання ваших дітей? Саме зараз, 7 вересня по 31 жовтня, при відкритті навчального плану, також відомого як режим Enregistré d'épargne études або RSP, ви отримаєте від української каси Desjardins бонус у розмірі 50 долярів. Чому навчальний план вигідно відкривати саме з нами? Основні причини наступні. По-перше, ви не маєте жодної оплати при відкритті плану.
По-друге, ви можете відкрити режим Enregistré d'épargne études або RESP без початкового внеску. По-третє, періодичність внесків, збільшення або зменшення суми, припинення участі в плані, вибір фінансових продуктів є максимально гнучкими і адаптується до ваших потреб. По-четверте, ви маєте широку гаму інвестиційних продуктів в залежності від ваших бажань, вашої толерантності до ризиків та віку дитини. І останнє, страхування життя та втрати працездатності не є обов'язковою умовою при відкритті плану в українській касі. Будемо раді надати консультації та запропонувати наші послуги у відкритті навчального плану за номером 514-727-9456. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок, або запитайте на наш вебсайт desjardins.com. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення Альфред Далер Меморія, а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо Альфред Далер Меморія. Друзі сьогодні у благополуччі. Вас навідала смерть. Ви мусите давати раду з цією сумною дійсністю. У Granit La Croix ми розуміємо ваше положення, ваш смуток. Ми готові допомогти вам вибрати пам'ятник, який буде виявом вашої любові та поваги до милої людини, яка переступила через невідкладений поріг у вічність. Така розлука приносить важкі виклики. У цих обставинах важливо мати можливість розраховувати на кваліфікованих людей, які супроводжують вас з повагою, з гідністю та людяністю. Granit La Croix має в цьому великий досвід. У нас оригінальні твори, сучасні або традиційні, зроблені з найкращих матеріалів. Відвідайте наш вебсайт за адресою granitlacroix.com або зателефонуйте нам на номер 450-669-7467. Ми доступні, уважні і чутливі. Granit La Croix зобов'язується керуватися вашими потребами та бажаннями. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української Православної Церкви у Монреалі. Слава Ісусу Христу! При мікрофоні отець Ігор Куташ. Вселенський патріарх Константинопольський, Всесвятіший Варфоломій I, відвідав Україну. Він прибув на запрошення президента Володимира Зеленського з нагоди 30-річчя відновлення незалежності держави. Всесвятіший патріарх приїхав 20 серпня і за 4 доби в Україні провів 30 заходів. Сьогодні маємо приємність передати вам інтерв'ю і подіякона Платона Бойка з головним капеланом Національної гвардії України отцем Іваном Михайлишином, який брав участь в архіпастирському візиті Вселенського патріарха в Україні. Це був третій візит його святості, перший від наданої ним Томосом автокефалії Православній Церкві України. При цьому отець Іван розказав, як влучно, спокійно і по-пастирському стримали священники спроби провокаторів внести заколот у цю врочистість. Ось послухаймо. Отче Іване, дуже приємно, що ви знайшли час для того, щоб долучитися до нашої радіопередачі. Хотіли вас запитати, які ваші враження, загальні враження, почнемо з цього, від візиту його святості Варфоломія, патріарха Константинопольського, до Києва? Найкращі враження, найприємніші. Знаєте, це людина з великим життєвим досвідом. Це людина, перш за все, глибоко духовна людина. Його, знаєте, таке батьківська поведінка стосовно
української пастви, стосовно українського духовенства, його таке, знаєте, батьківське відношення практично до кожного священика, якого він зустрічав. Я не чув від кого-небудь із священиків якихось, ну, не те, що на якихось там нарікань чи щось не сподобалося, а взагалі тільки величезний позитив, тому що так, багато не мали можливості з ним поспілкуватися. От, ну, мені вдалося там попасти кілька разів на кадр, особливо коли ми його чекали для того, щоб сфотографуватись разом із капеланами Синодального управління військового духовенства Православної Церкви України, то він з задоволенням підійшов і сфотографувався. Були такі, яким вдалося безпосередньо підійти і отримати благословення. Я також отримав благословення, він поклав руку на голову, коли він проходив. Взагалі, знаєте, рука така легка і відчувається якесь таке, відчувається тепло. Оце моє враження, моє особисте враження. Ну і за інші священники також надзвичайно натхненні такою молитовністю цієї людини. Дійсно, воістину, ну, свята людина. І нам дуже приємно, і нам повезло, що така людина відвідала Україну і звершила божественну літургію в центрі, в самому центрі нашої України, в соборі Святої Софії. Отже, скажіть, а виглядає, що з теперішнім президентом України Володимиром Зеленським відбулася певна еволюція, бо починалося все від жартів з приводу термоса, а закінчилося запрошенням Вселенського патріарха до Києва на День Незалежності. Тобто ви відчуваєте підтримку з боку вищого державного керівництва? З боку вищого державного керівництва, так, є підтримка, тому що, ви ж подивіться, за півроку змінилась повністю думка стосовно Томоса і стосовно канонічності Православної Церкви України. Коли президент України відвідував Туреччину, він попав на прийом до Вселенського патріарха відвідав. І він тоді спонтанно просто, от, ну, запрошую вас на День Незалежності. І він думав, що патріарх щось буде там, яке там з задоволенням приїду. І все, і тут вже таке слово сказав. І коли вже приїхав в Україну, він зробив офіційне запрошення, і Вселенський відгукнувся і приїхав. І, до речі, хочу вам сказати, що весь період перебування Вселенського в місті Києві, то він відбувався на державному рівні. Тому що Золотоверхий Михайлівський монастир повністю охороняло управління державної охорони. Попасти тоді на територію Михайлівського можна було тільки там через рамки ці. І були спроби, в мене просто дуже хороший знайомий працює в УДО, і були спроби пронести там різного роду заточки, ножі були. Так, під час богослужіння 22 серпня управління державної охорони назбирали цілу коробку, таке як відзуття взяти коробку, цілу коробку було назбирано різного роду заточок, ножичків, всяких там колючих різних предметів і так далі. Тобто було багато людей, які не йшли молитися, а йшли зробити якусь провокацію, зробити якусь картинку для засобів масової інформації, для тих же самих ЗМІ Росії, для спілки православних журналістів, яка повністю підтримує Московський патріархат і взагалі Російську православну церкву України. І були такі, що спробували принести через охорону і транспаранти, де було написано там «Варфоломей уїжджає» і тому подібне. Ось. І чому я кажу? Тому що я був присутній, капелани були залучені допомогти управлінню державної охорони роз'яснювати людям, чому такі міри захисту безпрецедентні і чому так відбувається. Тому нашим капеланам доводилося і навіть і такі речі бачити. Мені доводилося читати, це була веб-сайт BBC України, де звітували про те, що люди були приємно вражені такою поважним ставленням співробітників управління державної охорони до тих людей, які намагалися пройти. Тобто не було такого, що хотіли когось не пустити. Пускали всіх, бо його святість дуже доступний такий, владика. Пускали всіх, але кого? Пускали всіх. Але кого вдавалося вирахувати, що він провокатор, то вони самі тікали. От я, наприклад, сам особисто, в мене була полеміка з одною жіночкою, от, яка там дуже так каже, давайте, кажу, пропускайте її, то я попросив, давайте ви пропустіть людей, пропустіть її. А ми подивимося, що в вашій сумочці,
що ви там ще, що вам там пакетику, якийсь там, кажу, у вас там ще типу, якась там, якийсь там, кажу, картина, чи що там у вас таке змотано, чи там не плакат. І вона швиденько, цей кульок сховала. От, дивлюся, ну, я чуть відвернувся, там, бо там хтось там щось сказав, відвернувся, її вже немає, вона між людьми і втекла. Тобто бували такі, тобто провокатори були. І якраз оцю роль, стримувальну роль агресивності самих удошників, це брали на себе капелани. Тобто ви пом'якшили, бо раніше в Україні були випадки, ну, переважно це було за Януковича, і якщо я не помиляюсь. Вони були весь час, вони були і при Порошенку, і вже при Зеленському були такі, що управління державної охорони вони жорстко поступають по відношенню людей. Якщо хтось не подобається, взяли, викинули і все. Або навіть недалеко завжди біля, десь поруч з удошниками стоять, поліція стоїть, то вони передавали таким чином поліції. А цього разу навіть і поліції далеко не було. Поліція десь була далеко, десь по краях стояла. І от капелани і бійці Житомирської бригади Національної гвардії України допомагали оце стримувати на рамках, допомагали стримувати людей. Тому що дійсно людей було дуже багато. І всі хотіли потрапити на територію Софії. Це десь приблизно, ну, біля 20 тисяч було. Ну так, офіційно заявляють, що більше 15, але самі удошники говорять, що десь біля 20 тисяч було вір'ян, віруючих людей на території Софії. Ви слухали розмову і подиякона Платона Бойка з головним капеланом Нацгвардії України протоієреєм Іваном Михайлишиним з нагоди візиту в Україну патріарха Варфоломія на святкування 30-річчя відновлення незалежності держави. Ми записали інтерв'ю на різні теми, які презентуємо у майбутніх програмах. На цьому ми закінчуємо благовісник Української православної церкви в Монреалі. Христос посеред нас є і буде. А наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Наталя Федосєєва, Платон Бойко, Ліна Гаврилів та Оксана Шак. Особлива подяка родині Тамартей та фірмі Alfred Deller Memoria. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх близьких і до наступної зустрічі в ефірі. Українська родина.